Небезпека посеред дитячого парку. Замки, що так облюбували діти, вже давно потребують негайного ремонту. Сумчани не перший рік б'ють на сполох щодо їх стану. Коли чекати оновлення, дивіться далі. Мабуть, коли ви чуєте слово «замок», то уявляєте шикарний палац із високою стелею, розкішним обрамленням та кованою горожею. Втім, це лише уявлення та мрії. Особливо, коли бачиш на власні очі замки у дитячому парку «Казка». Від стін відпадає цегла, всередині облущена шпаклівка. У такому стані ці споруди перебувають вже не один рік. Але, здавалося б, не так давно вони були окрасою парку. Радували око сумчан, тут гралися діти. Люди більш похилого віку пам'ятають, як замки виглядали раніше. Нові, не облущені, пофарбовані, дуже гарні, відкриті, зараз все зачинено. Сумчани занепокоєні виглядом та аварійним станом замків. Матусі бояться відпускати дітей гратися поряд з ними, бо небезпечно. Ну, він в аварійному стані, як же можна пустити свою дитину? Стурбовані мешканці міста кілька років намагаються достукатись до міської влади, аби ті вирішили проблему. Починаючи з 2017 року, сумчани створюють електронні петиції. Серед них є й ті, що набрали необхідну кількість голосів та навіть отримали відповідь. Втім, нічого втішного у них немає. Як завжди, брак коштів. То жителям лише і залишається мріяти про оновлені замки. Щоб були сказочні, щоб діти могли дійсно, може, навіть в якому-то, ну, от як є кімнати там з привидіннями, щоб дітям було цікаво. Щоб їх возобновили, зберігли те, що було ким-то построєно. Коли ж відремонтують улюблені замки дітей, невідомо. У департаменті інфраструктури нам повідомили, що на їхньому балансі вони не перебувають. Та порадили звернутися до директора комунального підприємства, який відповідає за дитячий парк. Втім, телефоном він повідомив, що наразі не зможе надати коментар та пообіцяв зв'язатися із нами у найближчі дні. Продовження історії дивіться у наступних сюжетах. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.